У Брюсселі триває перший раунд переговорів про Брекзит. Їх початок мав збігтися зі стартом роботи нового британського уряду, але працювати кабмін почне у середу. Чому та які ще міжнародні події очікуємо наступного тижня в календарі? Новин світ. Вівторок, 20 червня. Запланована перша зустріч президентів України та США. Петро Порошенко під час візиту зустрінеться з іншими високопосадовими політиками. Серед тем безпека, ситуація на Донбасі і дотримання мінських домовленостей. Вівторок, 20 червня. Глава МЗС Росії та Франції зустрінуться у Москві. Серед тем ситуація на Донбасі та врегулювання сирійського конфлікту. Наприкінці травня у Парижі зустрічалися президенти Росії та Франції. Середа, 21 червня, королева Великої Британії виголосить промову, яка розпочне роботу нового складу парламенту. Після виборів позиції прем'єрки слабші, але вона змогла сформувати коаліцію і, відповідно, уряд. Четвер, 22 червня, за повідомленнями Радіо Свобода, Рада ЄС планує обговорити продовження санкцій проти Росії. На зустрічі за інформацією ЗМІ, може бути і президент України. Рішення про санкції ухвалять за кілька днів після обговорення. П'ятниця 23 червня. Закінчується термін подання апеляції, який встановив лондонський суд у справі так званого боргу Януковича. Йдеться про три мільярди доларів, які отримала Україна від Росії у грудні 2013-го. Українська сторона вимагає визнати борг комерційним. а Російська наполягає позика державна. Американська приватна компанія SpaceX готується запустити одразу дві багаторазові ракети впродовж двох діб. Перший старт у п'ятницю, другий у суботу, апарати Falcon 9 мають вивести на навколоземну орбіту телекомунікаційні супутники, а потім повернутися на землю. У ніж проти неділі 25 червня закінчується місяць Рамадан. Це головний мусульманський піст. Мусульмани мають довести свою віру, відмовившись від нечистих справ та думок, а також суворо обмеживши себе у їжі, розвагах та задоволенні.